Вільний молодіжний простір – це територія розвитку креативності та можливість отримати унікальний досвід. Простір для молоді слугуватиме майданчиком для генерування ідей, об'єднання зусиль підростаючого покоління для реалізації корисних ініціатив. Далі у нас тут в просторі вже проходять заняття, я провожу заняття з фотовідеомистецтва, така фотовідеолабораторія, і поки що це підлітки 13-15 років. І ми з ними вивчаємо поки що, що таке кадр. Вони використовують свої мобільні телефони, тому що це можливо робити. Ми вже навіть те, що у вас є. Ми зробили таку невеличку фотовиставку їхніх перших робіт. Вільний простір для молоді почав функціонувати восени минулого року. Тут проводять багато різнопланових заходів. До прикладу, на вихідних у хабі грають у різні настільні ігри. Дати можливість молоді як мінімум мати простір. Є багато прикладів європейських, коли є простори, як молодіжні центри, є просто простори, куди приходять молодь, не знаю, там, і котрим треба допомогу. Можливо, їм просто треба якесь місце для того, щоб щось, не знаю, робити свої танці якісь. Мета проекту – створити умови для змістовного, активного та якісного дозвілля молоді, формування навичок комунікації та відповідальності за свої дії. Ми стараємося розширити розуміння молоді що про свій вільний час, як його можна використовувати. А ще ми стараємося, вірніше сказати, у нас є в планах розширювати розуміння молоді, що світ широкий, що можна їздити волонтерити в різні країни. Наразі керівники вільного простору вивчають сфери, які можуть бути цікавими для молоді, аби у найкоротші терміни реалізувати цікаві проекти для підлітків. У суботу у нас фільми. Фільми, які не можна, ти їх не побачиш зараз там в кінотеатрі. Бо це десь і старі фільми, це десь і нові фільми, це десь такі незалежні. По-різному. От. І ще плюс там вже передали з Києва там, студентські фільми документальні, це цікаво. От. І ми будемо просто з цією студією, ми будемо виходити в кіно потім, бо в мене вже є досвід роботи з підлітками, коли ми робили кіно. Вільний молодіжний простір безкоштовний для відвідування. Одна з цілей його створення – стати платформою для соціального становлення підлітків, всебічного розвитку та інтеграції в суспільне життя.